Одна діляночка, друга діляночка, третя. Де це у нас? Ну, звісно, в мальовничих Карпатах. Так. А тут у нас що? А тут у нас Буковель. Ще трошечки об'єктів. Хоча ні, не трошечки. Тут з десяток об'єктів. Боже, в тому районі хоч клаптик вільної землі залишився, чи все вже приватна власність? Ось це не просто якісь там папірці, це витяги з реєстру нерухомості, документи, офіційні. І всі вони ведуть до сім'ї одного з народних депутатів від «Слуг». В його декларації верхівочка родинного нерухомого айсбергу. Бо, якщо вірити офіційним папірцям, то живе він на 18 квадратних метрах готельного номеру. І, звісно, ні слова про земельні ділянки чи, наприклад, виноробню. Ой, це ж був п'янкий секрет. Поспішила. Про це буде пізніше. А поки що цей народний обранець вирішив боротися. І ні, не з корупцією, не зі злочинними схемами, а з тим, щоб ми про все це тупо не дізналися. Тобто закрити публічні реєстри. І, звісно ж, ініціатива запакована геть по-іншому, шляхетно. Мовляв, у нас в тих публічних реєстрах шаряться всі, кому не впадлу, і ворог теж може все це діло використовувати. Тому давайте прикриємо їх, нащо вони такі публічні. І ось ми маємо законопроєкт. Прикрити реєстр нерухомості, кадастрову карту та реєстр юросіб. Маємо пояснення ініціатора законопроєкту, який запевняє, та там все рівно, це ж заради національної безпеки. Маємо сам текст законопроєкту, який цей нардеп подав, і там стільки нестиковок з його запевняннями. А ще маємо багато галасу навколо цієї історії. І найцікавіше в цьому всьому – купа землі та нерухомості у родини цього нардепа. Непоганий пазл складається, правда? Ви дивитеся Bihus.info, я Світлана, і це відео буде частково про той нашумілий законопроєкт про обмеження доступу до реєстрів, в якому ми вбачаємо реальні корупційні ризики. А більшою мірою це відео буде про ініціатора цього законопроєкту, народного обранця, який ґрунтовно опікується земельними питаннями у своїй законотворчій діяльності. Але зараз підпишіться на наш канал, якщо досі дивитеся нас без підписки, поставте вподобайку цьому відео і полетіли! Два тижні тому Верховна Рада збиралася голосувати законопроєкт, яким пропонується прикрити дані в реєстрах. Мова про реєстр юросіб, реєстр нерухомості, земельний кадастр. Навіщо? Законотворці запевняють, усе заради підвищення безпеки діяльності оборонних підприємств. Так це ж наче притомно звучить, хіба ні? Що вам не так? Скажете ви. А я поясню. Справа в тому, що ця шляхетна мета в даному випадку виглядає як прикриття для геть нешляхетної дії. Зрозумійте правильно, у жодному разі не хочу сказати, що розташування об'єктів ОПК треба залишити в публічному доступі. Ні, не подумайте зараз, що ми топимо за це. У нас немає претензій до самої мети. Є величезні знаки запитання до способів досягнення цієї мети. Бо горить сарай, гори і хата. Законопроєкт пропонує приховати не лише конкретні військові підприємства, а геть усі дані про розташування нерухомості геть усіх фізичних та юридичних осіб. А під перелік «усі» підпадають і будинки, і квартири та інша нерухомість наших фігурантів. Тобто обмежити дані в цих реєстрах – це дати добрячого ляпаса громадському контролю та якій-не-якій прозорості. Це по-перше. А по-друге, реєстр нерухомості, земельний кадастр чи реєстр юросіб – це не єдині способи, через які ворог може знайти об'єкти оборонки. І самі ж законотворці це пишуть у пояснювальній записці. При цьому ініціатори усвідомлюють, що відомості реєстрів не є єдиним джерелом для визначення цілей, проте є найбільш допустимим та точним джерелом інформації, яка, за потреби, може підтверджуватися іншими, більш складними у реалізації методами. Ба більше, є небезпідставна чуєчка, і в деяких моментах досягає 90% вірогідності, що всі ці дані вже давно скачені і гастролюють по просторах Даркнету. Тобто, чи стане ворогу від прикриття даних в цих реєстрах складніше? Не факт.
Натомість кому однозначно вмить полегшає? Так. Саме так я хотів і сказати. Так сталося. Тут саме час подякувати тим, хто підтримав наш заклик у соцмережах до депутатів не голосувати за цю дікуху. Бо наступного дня, коли було заплановане голосування в Раді за цей законопроєкт, навіть його ініціатор відчув наслідки розголосу. І зараз максимально зберіться, бо в цьому відео я представляю його вперше. Роздивіться, запам'ятайте, а може й перехрестіться. Ігор Фріс! Не знаю, чи стане мені голосів в Верховній Раді, бо щось мені здається, що вже так всім по ухах поїздили, що всі бояться того, що ми виплеснемо дитину разом з водою. Але побачимо. Побачили, голосування не відбулося. І не через виплескування брудної води, а з інших причин. Проте, якщо спочатку нардеп Фріс твердо наполягав на тому, що цей проєкт – це результат двомісячної роботи з всіма військовими асоціаціями, виробниками зброї, Мін'юсту, Міноборони, СБУ, спецзв'язку та інших стейкхолдерів. І давайте у першому читанні проголосуємо за те, що вже на папері, а потім колись якось допилимо. І взагалі, ті, хто проти такого законопроєкту, підривають обороноздатність держави. То менше ніж за добу після розголосу, коли... Вже так всім по ухах поїздили. Вуаля! Час на допрацювання документу знайшовся. Засідання Ради закрито. До законопроєкту про реєстри не дійшли. Таким чином, в комітету з'являється час та опція внести зміни в свої рішення і викласти законопроєкт за основу та в цілому з урахуванням попередньої позиції комітету щодо об'єктів ОПК. Пан Фріс знов-таки ламає всі стереотипи, він не дочекався жовтої картки, він фактично фіксує наслідки червоної картки. Його вилучають з нашого заходу і словами вдячності. Але чому постійно Рада намагається пропихати якусь дікуху, прикрити реєстри? А подивіться, скільки депутатів мають протоколи від НАЗК, відкриті провадження НАБУ, за незаконне збагачення, за незадекларовані маєтки та інше. Іронічно, але часто так буває, що у кого що болить, той тим у Раді і займається. Як, наприклад, нардеп Одарченко, той, який попався на хабарі в крипті, був членом антикорупційного комітету Ради. Нардеп Дмитрук, який напав на людину в середмісті столиці, прославляв російську церкву, а згодом втік за кордон. Сидів у комітеті з питань правоохоронної діяльності. Данило Гетманцев і його бажання оподаткувати все головує в комітеті з питань митниці та податків. А нардеп Ігор Фріс, ініціатор обмеження доступу до реєстрів, очолює підкомітети з питань діяльності органів юстиції, комітету ВР з питань правової політики, тобто того комітету, який в Раді головний по реєстрах. Коли ви звернетеся до державного реєстратора і отримаєте заявку, дасте заявку, прошу надати мені інформацію щодо Ігора Фріса. В паперовій формі ви отримаєте повністю всю інформацію, навіть з номером готельного номеру, де я проживаю, якщо він в мене там зареєстрований. Розумієте? Ні, готельний номер на нардепа Фріса не зареєстрований, бо йому не належить, але він є в свіженькій декларації, тому по ньому питань немає. Ну, а якщо ми вже отримали повну інформацію в паперовій формі, то давайте далі про неї. Отож, на цьому моменті давайте я покажу на практиці, що у вищезгаданих реєстрах можна знайти і чому вони важливі. І покажу на прикладі майна нардепа Ігоря Фріса. Бо знаєте, коли зміни до законодавства стосовно землі чи обмеження доступу до реєстрів, в яких можна перевірити наявність цієї землі у власності, подає людина, майновий стан якої не викликає запитань, це одне. Але геть інше, якщо в цьому списку майна нараховуються кілька готелів, ресторанів, а ще виноробня. Маленька, але горда, крафтова. Щоправда, її немає в реєстрах, але ми підметушилися. Пане Фріс, ваше здоров'я? А, ні, мені не можна. Раптом ще доведеться ніжками йти в ЦНАП писати заяви. Пум-пум-пум. До слова, перед тим, як ми перейдемо до майнового переліку, дуже проситься сказати щось про саме політичне начало нардепа Фріса, бо воно тут дуже доречне і дуже очевидне. Припустимо, зразу за один день можна дізнатися, хто такий Ігор Фріс. Він же не є людина з екрану, він не знімався в «Порталі» або в фільмах Зеленського. То очевидно, що треба розуміти, що його можуть рекомендувати лідери громадських думок.
Я його рекомендую, тому що таким лідером є, і мені про це люди говорять. Літо 2019-го. Парламентський от-от на носі. Фріс – кандидат у нардепи по округу від Франика. А щиросердну презентацію на місцевому каналі йому робить засновник Буковелю та на той момент нардеп, і один раз до того вже колишній нардеп, та один раз кандидат у президенти Олександр Шевченко. По цьому інтерв'ю сумнівів в дружбі та підтримці практично не залишається. Тому що якщо взяти, припустимо, регіон, яким я займався, Яремчанщина, Буковель, тут вже є робота. Тут люди нікуди не їдуть, високу зарплату мають. І десь Ігор долучався до розвитку цього регіону, так. Тому що він оформляв документи, допомагав, радив щось як нотаріус, як юрист. Ну, одним словом, в залученні інвестицій був задіяний. Згодом Фріс таки потрапив до Ради. І на новому місці, судячи з нинішнього майнового стану родини нардепа, все ж продовжив займатися старими звичними справами. Яремчанщина, Буковель, ліс, земля. Це більшість. Те, що повинен займатися народний депутат. Займатися законом. Це вмію, це знаю. З цим буде легше всього. Ну, тут не збрехав. Тут все сходиться. Раптом ви думаєте, що то давно було, і де там той Шевченко, про нього не чути. Може, вони вже не друзі, і то ми накручуємо ті зв'язки. Ну, може і накручуємо. А помічник Шевченка у 2 скликаннях Андрій Сторожук просто дуже професіонал своєї справи, другого такого не знайти в усьому Франківську, і тому він став помічником ще й нардепа Фріса, офіційно на зарплаті. А те, що він паралельно з допомогою нардепу Фрісу до 24-го був директором комунального спортивного біатлонного комплексу в Буковелі, який компанія Шевченка будує за бюджетні гроші, це теж перебільшено. Ми сьогодні з Ігорем Павловичем Фрісом, моїм другом, вирішили відкрити сезон. Ти сьогодні відкрив? Перший раз, ні. Перший раз, я також перший раз. Ну, не хочеться розбивати цей рожевий світ, але такі друзі не з'являються просто так не дарують своїх помічників, просто так не нахвалюють на камеру. І якщо Шевченко – це Буковель, то Фріс… А от давайте і подивимось. Тепер перейдемо до мого товариша Ігоря Фріса. Ігор Фріс – багатогранна натура. Якщо пошукати в гуглі публікації про Фріса до депутатства, то там буде відомий франківський нотаріус, господар одного із найкращих готелів на території гірськолижнього курорту Буковель. Це єство номер 1. Амплуа номер 2 описане в декларації народного депутата, і воно в рази скромніше. Тут зарплата 66 тисяч гривень на місяць, у дружини 50 тисяч гривень на місяць. Ніякого бізнесу немає, живе у готельному номері в Києві на 18 квадратних метрів, їздить на автівці доньки. До слова про дітей. Судячи з реєстрів нерухомості та юросіб, донькам Фріса прям довелося пірнути у доросле і болюче життя ФОПів, щойно їм виповнилося 18. Ну, бо хтось же має розвивати родинний бізнес. Амплуа нардепу готелі та ресторани не личать. Отож, старша донька Фріса, Регіна, в інстаграмі підписує себе генеральною менеджеркою низки закладів та готелів у Буковелі. Ресторан «Лаунж Матрас» чи «Матрас», боже, чорт його. Ресторан «Рондель Гриль Бар», готель «Зіма Сноу Скі енд Спа Клаб», готель «Шале Крепдешен». У молодшої доньки нардепа Фріса, Еліни, є товка «Інтервіза». І на цю товку, згідно реєстру нерухомого майна, записано 3 ділянки. Одна з них ось тут, у селі Марківці, недалеко від Франківська. Наявність цієї ділянки у 2022-му Фрісу довелося публічно пояснювати. А саме, яким чином фірма його доньки отримала 10 гектарів землі з лісом у Карпатах. Тоді Фріс сказав: діти дорослі, мають бізнес-план, хочуть відкрити екопарк з притулком для тварин, просвітницькі екскурсії, етнос Галичини, історія та екотуризм. Свіжі відгуки з Google нам натякають, що десь півроку тому на цьому самому місці, у Марківцях, посеред дубового лісу, з'явився паркан і почалося будівництво. Зводять парк і ресторан. Імовірно, йдеться про ось цей «Ліс Рест Ів». Ресторан із залою для весіль і власним зоопарком. Його будівництвом і тим, що бюджети космічні, старша донька Фріса пишається в інстаграм. Це наш перший поверх, це, можна сказати, хол, лобі. Там у нас другий поверх, в середньому на 100-120 посадкових місць. Віп-зал, в якому можна святкувати різні свої події.
Ну, саме так ми і уявляли просвітницькі екскурсії і екотуризм, і притулок для тварин. Просто бомбічний вигляд на наш прекрасний парк, в якому будуть прекрасні звірі. І ви можете побачити, що є там вже декілька звіряток, які вже тут живуть і чекають запуску. А для низки ресторанів треба що? Правильно, ліцензії на продаж алкогольних напоїв і тютюну. А для цього у сім'ї нардепа Фріса є окрема супровідна товка, яка годує і поїть гостей. І записана вона на матір нардепа. А ще на неї записано понад 20 об'єктів нерухомості. Роздруківка по ній найдовша, аж 33 сторінки. Не буду вже туди-сюди ходити, вже набігалась, їй Богу. Тут є дуже іронічний момент. Ледь не половина з цих об'єктів – це апартаменти в одному із готелів онуки – Zima Snow Ski and Spa Club. Зареєстровані на мати Фріса з десяток приміщень ще у 2007-2008 роках. Але торік у ці об'єкти вносили зміни. Тут досвід колег підказує, що, ймовірно, переоформлення відбулося через переведення апартаментів готелю у житлові приміщення. І оця от зміна, наприклад, дає можливість платити сильно менше комуналки. Бо економія має бути, син скромний депутат, ну. Але і це ще не все. Тепер найбільш п'янке – вино. Можна нарешті? Я вже нікуди не піду. Ну, люблю вино, ну, у кожного свої недостатки. Що скажеш, трошки хлюбнула вишневого соку і вже криво стою, да? Зайшовши на сторінку Фріса у Фейсбук, неможливо не помітити постійні репости виноробні. На сторінці в Інсті взагалі чи не кожне третє фото – пляшка вина. Одного й того самого. У дописах Ігор Фріс асоціює виноробню зі своїм товаришем, підкреслюючи здобутки виноробні, досягнення команди іншої людини. Ну, не своєї ж. Все як належить амплуа скромного нардепа. Проте відчувається в цьому всьому якийсь осад. Давайте покажу. Ось тут Фріс вихваляється винними поличками. Ось тут читає книги про те, як покращити виноград. Ось тут особисто організовує винні дегустації і, в принципі, виглядає, наче господар насправді він. Але юридично бізнес не його. Засідко Олександр Володимирович, про якого Фріс згадує у дописах у соцмережах і пише, як ним пишається, зареєстрував ФОП у вересні 24-го із основним видом діяльності – вирощування винограду. Сам друг нардепа не лише успішний виробник вина, також він депутат Галицької райради. У 24-му задекларував $27 тисяч готівкових заощаджень. Виходить, за його логікою, цих коштів йому мало б вистачити, аби відкрити винний бізнес з дорогим обладнанням і власною маркою. Угу. Ба більше, відкрити винарню в приміщенні, яке датоване 1861 роком, яке колись застало існування кріпосного права, а тепер там крафтова винарня. Не поросло тільки стегами в гет-контакті, бо там немає успішного бізнесмена, там Саша – прораб Буковель Вигоря Павловича, Засідко Олександр – пом Фріса, Олександр – машини від Фріса, Олександр від Фріса Ігора, Саша – прораб Ігор Фріс, Саша – будівельник Фріса, Саша – палича Фріса. Звучить так, ніби цей Засідко не лише тримає виноробню в будівлі 1861 року, а й живе в тому році досі. Не знає, що феодальні відносини вже в минулому. Можливо, Фріс приховує це від свого прораба? Олександр, а ну розкажіть про виноградник. Прекрасний виноград. Правду кажи. Але повернемося до того, з чого ми почали. Реєстрів. Інформацію в них приховати Фріс хоче з благою метою. Від ворога. Аж ніяк не від українців, які можуть в публічних реєстрах побачити все те, що ми показали у цьому відео. Тут давайте конкретніше і по пунктах, які зміни пропонують і яку інформацію приховають. Почнемо з ЄДР – Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб. Це офіційна база даних, де зберігається вся інформація про підприємства, ФОПи та громадські організації в Україні. Що законопроєкт хоче змінити тут? По суті, до ЄДР законотворці пропонують не вносити кведи, тобто вид діяльності, якщо ті стосуються оборонної сфери. І, по-друге, дозволяють цим же підприємствам вказувати поштову адресу замість юридичної. Наче так ніхто до цього не робив.
Грубо кажучи, щоб не можна було вирахувати, що оце підприємство збирає дрони і за цією адресою. Цей пункт видається притомним, але лише в теорії, бо на практиці реально є сумніви в тому, що підприємство, яке робить дрони, тим паче Сі-Бейбі, які роблять для СБУ, у відкритому реєстрі вкаже свою реальну юридичну адресу, а не адресу скриньки в головпоштамі. На цьому притомне навіть в теорії вичерпалося. Далі почалися зміни в інших реєстрах. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Його назва пояснює його суть. Тут можна дізнатися, коли, хто, де, якою нерухомістю володіє. Так от, новий законопроєкт пропонує обмежити інформацію у цьому реєстрі за кількома пунктами. По-перше, де? Поки що в цьому реєстрі ми можемо побачити точну адресу квартири, маєтку, комерційного приміщення, чи то земельної ділянки певної людини або компанії. Тепер законопроєкт пропонує обмежити в електронному варіанті ці дані лише до назви району, області та населеного пункту. Що тут поганого? Ну от уявімо, ви шукаєте квартиру в оренду. Щоб не потрапити на гроші, раджу перевірити цю хату через реєстр майна. Там ви побачите власника квартири, точну адресу. Якщо все збігається, то можна давати гроші. Хоч і не хочеться давати гроші, я знаю. Але щоб точно знайти, то хоча б шукайте її на перевірених платформах. До слова, зручно шукати на Лун. Тепер же законотворці пропонують на період воєнного часу та 1 рік після залишити з усієї інформації лише населений пункт. Ну тобто, це от 50 квадратних метрів на Борщагівці чи на Троєщині? Незрозуміло. До речі, плюсаніть в коментарі, хто перевіряє квартиру перед тим, як її орендувати. Чи ви оце просто так віддаєте всі гроші в невідомість і поки що не попались на шахраїв? А от інша ситуація, з якою можу лише уявити градус напруги всередині нашого ньюзруму. Коли відкриваєш реєстр, бачиш у фігуранта хату і не розумієш, вона на тій же Троєщині чи на Печерську. Бо ти бачиш лише те, що вона в Києві. Але ж різниця в ціні разюча. Якщо однушка на Троєщині безцінна, то однушка в Липках рази в 4 дорожча. Але це якщо говорити про онлайн-запит. Законотворці залишають можливість отримання повної інформації, але лише у паперовому варіанті. Баланс – це надважливіше, що може бути. Сила писаного документу з одної сторони і паперовий документ. І його електронна версія, не копія, а версія цього запису, цього валідна, яку визнає держава, яка зберігається в електронних носіях. А я візьму. Вона вже не тепленька, але я покажу, що вона, отака вона має бути. Щоб досягти балансу і отримати отаку от паперову версію, треба ніжками піти до ЦНАП, написати заяву на отримання інформації щодо нерухомості тієї чи іншої людини і дочекатися тепленької роздруківки із принтеру. І спершу може здатися, що та все нормально, які проблеми, хіба складно то ніжками пройтися до найближчого ЦНАПу? Та ні. Проте є припущення, що нескладно такий витяг взяти у ЦНАП, допоки є можливість взяти його в електронному варіанті. І мало хто піде стояти в черзі. Та і в принципі і черги на таку послугу з наших спостережень поки що не сильно видно. Але чи буде так і надалі, якщо сила писаного документу стане єдино можливим джерелом інформації? Є чуєчка, що ні. І та ж сама чуєчка нашіптує, що це все не тому, що хтось ігнорує цифровізацію. Ви знаєте, я не є глибоким прихильником максимальної цифровізації. Всі про це знають. Я старий нотаріус, і в мене більш консервативні підходи. Ба більше, отримати отакі витяги про нерухомість, хоч у консервативному, хоч у сучасному варіанті, можна лише ідентифікувавши себе. Але якщо що, це завжди так було. По суті, держава бачить, хто і про кого що запитує у цьому реєстрі. І, якщо чесно, віри в те, що державі потрібна ця інформація, якось не виникало. Буквально до того моменту у новому законопроєкті, який пропонує, щоб дані про запитувача бачили правоохоронні органи на період воєнного часу та 3 років після нього. Навіщо це? Тут
Одне з двох. Або це захист власників нерухомості від можливого незаконного збору інформації, або посилення контролю з боку правоохоронців за тими, хто запитує інформацію про чужу нерухомість. У який варіант більше вірите, пишіть в коментарі. А от пояснення цієї ідеї від нардепа Фріса. Ви спокійно звертаєтеся до державного реєстратора і як журналіст, розслідувач отримуєте всю інформацію з номером квартири. І держава, не державний реєстратор, а держава впевнено знає, що звернулися ви, а не звернувся якийсь колаборант, або якийсь зрадник, або якийсь агент, який отримав інформацію по цьому народному депутату, вибачте, і буде чекати його ворог під хатою, і щось його стукнуть по башке, вибачте за слово, і він не зможе проголосувати за той законопроект. І це побоювання людини, яка щоразу у Верховній Раді бачить охоронця Медведчука, бізнес-партнера Медведчука, послідовника наративів Медведчука, та ще купу фігурантів кримінальних проваджень, розслідувань НАБУ та наших фігурантів, але які гордо сидять в костюмах, звуться народними депутатами і мають доступ до закритої інформації. Звісно, реєстри – то саме та проблема, яку треба бороть. Скажу суб'єктивно, але чесно. Оця спроба залишити всю потрібну нам інформацію лише в паперовому вигляді реально видається на спробу максимально ускладнити нашу роботу. Бо, певно, рано чи пізно можна задовбатися бігати туди-сюди за стосами роздруківок депутатських адрес. Водночас, чи задовбуться росіяни вербувати зрадників, які можуть зливати необхідні ворогу адреси? Як на мене, питання риторичне. Напишіть в коментарі, до речі, як ви думаєте. Ще одні важливі зміни в законопроєкті стосуються земельного кадастру. Що тут пропонують змінити? По-перше, під час воєнного стану і ще рік після нього на сайті Держгеокадастру не буде видно, хто є власником або користувачем земельної ділянки. По-друге, витяг з кадастру міститиме інформацію про власника лише для нього самого або нотаріуса. Тобто інші люди, навіть якщо раніше могли отримати такі дані, тепер цього зробити не зможуть. По-третє, протягом воєнного стану і ще 3 роки після нього інформацію про тих, хто дивився дані про власників земельних ділянок, можуть отримати правоохоронці у кримінальних справах. Розуміючи, що це не буде позитивно сприйнято суспільством. Ми ж теж, ті, хто пишуть закони, розуміємо, як їх трактувати, як застосовуєте. Позитив у цій ситуації викликає хіба те, що самі ж ініціатори розуміють, що текст законопроєкту треба допрацювати. Тож тепер обіцяють допрацювати документ і виокремити в ньому обмеження інформації конкретно щодо об'єктів ОПК, а не приховувати дані щодо геть усього. Тобто ми зараз переглянемо, скоріш за все, рішення комітету і цю норму по ОПК прямо безпосередньо імплементуємо в тіло законопроекту і запропонуємо Верховній Раді прийняти його за основу і в цілому. Окей, тут варто сказати, що це вже не перша спроба депутатів закрити реєстри. Ніколи такого було вже. І от знову. Минулого травня депутати протягли у першому читанні законопроєкт, який обмежує доступ до судових рішень. І тоді ж ми робили про це окреме відео. Посилання десь отут на екрані, сходіть подивіться. Там розгорнуто і по пунктах. Погодьтеся, після вище почутого закрадаються сумніви до тих законодавчих змін, які пропонує нардеп Ігор Фріс. В сенсі, оці от сумніви ще з тексту самого законопроєкту закрались, але ж Фріс так впевнено захищав обмеження реєстрів, так відбивався від критики, так наполягав на тому, що це необхідне рішення, бо безпека держави понад усе. І оця підміна понять найбільш цинічне в цьому всьому, коли безпекою держави прикривають відверту дікуху. Бо, повторюсь, законопроєкт подається як спосіб убезпечити об'єкти оборонно-промислового комплексу, але це ж не єдине джерело, як ворог може ідентифікувати ці об'єкти. І самі законотворці це знають. І у мене немає іншого пояснення, що обмеження інформації в реєстрах просто безпорадна дія з точки зору безпеки даних, яка абсолютно ні до чого хорошого не призведе. Бо закриття реєстрів не ускладнить пошук інформації ворогу. Це ускладнить доступ до інформації лише українців. Але справжня і набагато глобальніша проблема не в реєстрах Мін'юсту, а в кібербезпеці держави.
з витоками даних. От з чим треба боротися, а не з доступом до реєстрів. І з цією глобальною проблемою не те, що ніхто не знає, що робити. Ніхто не розуміє, в чому суть цієї проблеми. Тому повертати нас в часи Януковича, коли публічних реєстрів взагалі не було, це не вихід із ситуації. Це просто небажання брати відповідальність за вирішення цієї великої проблеми. Тому що, очевидно, вона просто величезна. Повторюсь, ми не топимо за те, щоб вся інформація була в публічному доступі. Ні. Ми хочемо, щоб досягнення прозорості та відкритих даних, які допомагають боротися з корупцією, не зійшли на нівець. На цьому у мене все. Діліться своїми думками у коментарях і ще краще поширте це відео друзям. Не забувайте про вподобаєчку і підтримку улюбленого медіа. Усі посилання в коментарях. Побачимось! Пум-пум-пум-пум-пум! Пум-пум-пум-пум-пум!